8 вересня відбулося чергове засідання сесії Мукачівської міської ради. Напередодні питання, які винесли на сесії, розглянули і члени профільних комісій. На бюджетній комісії розподілили 17 мільйонів додаткового доходу, виділили вкотре кошти і на багатомільйонні дерев'яні будиночки. Улаштування будиночків у парку «Перемога» 200 тисяч. Ну, це зв'язано з тим, що там підготовка до свята. Там Що саме означає улаштування? Вони ж вже влаштовані, чи як? Влаштовані, там, які потребують ремонту, да, тут просто на ті будиночки, що вже є додатково. Спочатку говорили про ремонт, далі сказали, що для сувенірів виставлятимуть додатково будиночки. Тож ремонтуватимуть старі будиночки чи облаштовуватимуть нові, так і не зрозуміло. Виділили гроші і на Мукачів водоканал в сумі 1 200 000 гривень. Я запитую, чому? Для чого? Що то одні ті гроші, ті самі. Я розумію, питаю, чому такий механізм. Просто я не зрозумію, тому запитую. Такий механізм присутній, можливий. Так, можливий. Так. Тоді виходить, що рік програма буде просто лежати без грошей на бумазі пилитися, а ми будемо гроші взяти помимо неї. Чого тоді взагалі програму розробляти і приймати її? Ну, це таке, це нове. У нас є дві програми в Мукачеві зараз. Одна програма на 2016 рік на 40 мільйонів, одна програма на 250 мільйонів розрахована на 5 років. Ці кошти пішли не через ці програми, пішли окремо. Чому так робиться, також тепер не зрозуміло. Але ми підтримали це питання змін до бюджету, тому що в більшості це були соціальні питання, тому потрібно їх було затвердити. Виділили гроші і на заробітну плату муніципальній поліції, на охорону здоров'я, в тому числі і на соціальну аптеку, ремонт доріг та тротуарів, органам управління та інше. За питання зміни до бюджету міста на 2016 рік на сесії проголосували пакетом. За рахунок субвенцій з державного бюджету, міському бюджету для виплат пільг та субсидій населенню міста та за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду за січень-серпень поточного року в сумі 17 мільйонів гривень. Кошти за рахунок перевиконання дохідної частини пропонується спрямувати на захищені статті видатків, зокрема, на забезпечення виплати заробітної плати працівникам галузі бюджетної сфери 3 819 7 тисяч гривень та інші видатки поточного характеру 1 493 1 тисячу гривень. Та видатки капітального характеру на розвиток інфраструктури міста в сумі 11 687 і 2 тисячі гривень. В цілому голосували і за земельні питання, прийняли рішення і про передачу власні шляхом викупу земельної ділянки в межах одного з ресторанів, що у мікрорайоні Росвигово. Ціна метра квадратного 1000 гривень, 1000 гривень 99. 1099 гривень. Як зазначив пан Задорожний, реальна ціна викупу цієї земельної ділянки – 384 тисячі 926 гривень. Для порівняння, в центральній частині міста, де розташована автостанція, продавали земельну ділянку за вартістю 500 гривень, ну не пам'ятаю точну суму, 500 гривень за квадратний метр. Підтримали й питання врегулювання майнових відносин у будинку по вулиці Духновича, де знаходиться військкомат. Ухвалили рішення про встановлення меж землекористувань, підприємств, установ, організацій, суб'єктів підприємницької діяльності та громадян на землях міста. Передачу, надання та вилучення земельних ділянок і передачу їх у приватну власність призначили на сесії стипендії учням шкіл естетичного виховання. Згідно положення про стипендію Мукачівської міської ради, затвердженого рішенням сесії 24 вересня 2015 року номер 1560, передбачено виплату стипендії 10 учням шкіл естетичного виховання. Однак, враховуючи те, що кількість учнів, які протягом навчального року досягають високі результати високого рівня та здобувають призові місця на різного рівня фестивалях, конкурсах, щороку може збільшуватись або зменшуватись. Тому прошу внести зміни до пункту 1 розділу 2 положення про стипендію, виклавши у наступній редакції. Кількість стипендіатів визначається окремим рішенням сесії на відповідний навчальний рік. Слід дати доручення начальнику управління освіти та відеоосвітньої молоді і спорту щодо відповідних змін у відповідних програмах, де передбачені відповідні стипендії. З тим, щоб вирівняти все по всім обдарованим учням, після Мукачева виділяється аналогічні стипендії. Дякую. Всього було 12 питань порядку денного. Усі рішення депутати підтримали. Наступна сесія вже має відбутися 6 жовтня.